Вітаю в ефірі «Зона ризику». Передачу хочу розпочати рядком зі шкільного твору на тему «Захист вітчизни», який я знайшла в інтернеті. Ми живемо у мирний час, але не треба забувати про те, що можуть знайтися заздрісники, здатні напасти на нашу землю, намагаючись знищити її, знищити нас. І тоді вже кожен повинен вирішити для себе, чи потрібно йому ставати на захист рідної батьківщини, чи йому байдуже. Віддати життя заради волі батьківщини – найвище щастя для справжніх патріотів. Щороку школярі пишуть це у творах, але чи насправді вони так думають, чи насправді вони це відчувають? І хто захистить нашу вітчизну і якою бути армії, щоб можна було сказати, що це ефективна українська армія? Про це ми сьогодні поговоримо. Панове, що загрожує країні і що загрожує військовим, які не навчені її захищати, на ваш погляд? Ну, на сьогоднішній день я рахую, що основне – це фінансування, забезпечення Збройних сил для того, щоб можна було дійсно ефективно захищати нашу державу. Це навченість особового складу, яка на сьогоднішній день бажає бути кращою. Ну і визначає, дійсно, загрози визначають на сьогоднішній день не суспільство, не Збройні сили, а ті зовнішні загрози, які на сьогоднішній день визначають Рада національної безпеки. Чи може щось загрожувати людині, яка прийшла в армію, щоб навчитися захищати свою батьківщину? Ну, з певністю можу сказати, що ті військові, які займаються справжньою своєю підготовкою, на сьогоднішній день, ну, практично вони захищені, мають бути захищені державою, мають бути захищені суспільством, тому що це невід'ємна частина нашого суспільства. Але я вважаю, що найбільше вони все ж таки захищені військовослужбовці, які займаються своєю професійною діяльністю, більш захищені, ніж навіть прості цивільні люди, які на сьогоднішній день так само. Я так от хочу, як би сказати, декілька словами, тому що захист взагалі це дуже таке велике і великомасштабне розуміння, от, поняття, верніше. Я хотів би сказати, знаєте, от Володимир Ілліч Ленін, якого ми пам'ятаємо, класика революції, от, він сказав, що кожна революція чого-небудь варта, якщо вона вміє захищатись. От я хотів би ці його слова перефразувати на нашу дійсність українську. Кожна країна, яка хоче мати свою державність, вона повинна захищатись, вона повинна бути спроможна до захисту. Світлана, чим ризикуємо, якщо не можемо захистити? На мою думку, армія – це школа виживання, школа життя, взагалі школа мужності. Чоловік, не пройшовши в армію, чи може він бути мужнім і чи має він право називатись чоловіком? Тому я вважаю, що ті чоловіки, які не проходять армію, вони, скажімо, не можуть відчути на собі тої школи життя, вони не відчувають то, як, наприклад, що таке обов'язок, що таке право, що таке захист. І, на мою думку, повинна бути в кожної людини певна школа життя. І, на мою думку, армія, вона є необхідна. Але вже то, що відбувається в армії, яким чином це змужніння і школа проходить, це вже інші питання. Але до всього треба підходити з розумом і все треба вдосконалювати. Тому для того, щоб наші хлопці виросли і стали чоловіками, їх треба вчити мужніти. Тобто не тільки захищатись, а в армії має бути не тільки якісь основи захисту держави, а, наприклад, що таке чоловік, чоловіча психологія. Взагалі, щоб вони не були, як це є такий вислів, грубими солдафонами, щоб вони були вихованими, освіченими. Тобто вони наше майбутнє, вони наше обличчя, обличчя нашої держави. Це наші військові. От прозвучала фраза «грубі солдафони». Це, мабуть, ті, хто проявляють насильство. Біблія якраз вчить не проявляти насильство, не відповідати насильством на насильство. А чи можна захистити якось по-іншому? Взагалі церква навчає про те, що армія, служба в війську, вона дає людині не тільки психологічне якесь підґрунтя таке для майбутнього життя, але й духовне.
Тому що тільки опинившись в таких ситуаціях, які опиняються солдати, вони з'являються віч навіть перед тими випробуваннями, які вони не бачать в звичайному світі. І тому там, де завжди є така полярність, завжди можна проявити себе з кращого боку, можна з гіршого. І в тому сенсі треба сказати, що церква вважає, що кожна людина, яка хоче бути повноцінною людиною, має на увазі чоловік, він мусить служити в армії. Ми знаємо, наприклад, наскільки сьогодні є дефіцит взагалі такого чоловічого виховання, наскільки на наших очах змінюються ці іпостаси, коли чоловіки стають дружинами, а жінки стають чоловіками. Коли, наприклад, перша вчителька – це вчителька, всі вчителі в школі – це жінки, всі, крім, скажімо, там, фізкультурника і трудовика, взагалі люди не мають, ну, діти, юнаки не мають з кого вчитися. І тому, скажімо, для, з точки зору церкви, з точки зору, я розумію, психології, дуже важливо, щоб людина була все-таки повноцінною. Тому от, що стосується грубої сили, ну, кожен приходить в армію з тим, чим, з чим він живе. І колись одного військового запитали, от як перебороти дідовщину, скажімо. Він каже, дідовщина, вона зароджується зовсім не в армії, вона ще появляється в дитячому садку. І от тому з тим вихованням, з яким ти приходиш до армії, там і ти маєш можливість проявити себе чи з кращого боку, чи з гіршого. Біблія вчить також не вбий. Людина, яка не готова вбити іншу людину, чи варто її йти в армію захищати? Адже там все ж таки є ризик того, щоб задля того, щоб захистити своє, треба вбити. В церкві є переконання, що для того, щоб служити своїй державі і війську, не обов'язково йти когось вбивати. Ти принаймні повинен бути готовий померти. І ось тому треба сказати, що є лише один такий прошарок суспільства, от це духовенство, якому не можна вбивати людей, тому що будь-яке вбивство, навіть ненавмисне, воно автоматично позбавляє людину сану. Інші всі люди повинні захищати себе, особливо тих людей, які не можуть самі себе захистити, тобто там жінок, дітей, тобто тих, за яких вони відповідають, як чоловіки. І тому сказати, що ті окупанти, вони не мають жодного виправдання при будь-якій війні. Але ті люди, які захищають, навіть коли вони мають хрести на грудях, вони роблять християнську і боговгодну справу. Зараз ми говоримо про готовність. Пане Максима, чи готова людина, яка фізично нездорова, переносити всі ті випробування, які є у армії? Наразі усі призовники в нас проходять медичні огляди у військових комісаріатах. І наразі в районних військових комісаріатах, в міському комісаріаті вони проходять первинний медичний огляд. Повторний вони проходять вже на обласному збірному пункті перед відправкою. Тобто вони оглядаються і обласними спеціалістами, місцевими спеціалістами медичними, які не допускають можливості якраз призову хворих призовників. А потім повторний медичний огляд вони вже проходять на місцях служби. Власне, які критерії ось цього здоров'я? Коли ми людину можемо назвати здоровою, а коли вона не здорова? Ну, критерії... Адже кажуть, що зараз така екологія, що дуже мало здорових людей. Про це говорили люди на вулиці, яких так, ми опитували. На сьогоднішній день рівень придатності за область складається 74% від загальної кількості призовників. Це є низький рівень придатності, із них абсолютно здорових – це відсотків 40. Тобто у нас і вони якраз навчаються, ті призовники. Абсолютно здорові – це от кого можна назвати сьогодні абсолютно здоровим? Доповнити от Максима. Розумієте, тут теж от мене так це питання завжди цікавило, цікавить. Ну, як правило, у нас аналізують деякі люди, які в тому нічого не розуміються. Здорова людина, скільки там відсотків, які можуть бути. Взагалі, на мою думку, в кожній сім'ї дитина повинна себе готувати. Навіть не до армії, а взагалі готувати тебе до самостійного життя. Вона повинна вести здоровий спосіб життя, повинна займатися, загортовувати себе фізично. І коли це все йде, духовно загортовувати, то досягнувши 17-18-річного віку, людина стає фізично готова. Далі вона отримує і вже якісь емоційні навантаження, стреси, але вона до цього готова. Але сьогодні, на жаль,
помінялось все, тому що сьогодні всі мають змогу, наприклад, віддати свою дитину якусь спортивну школу. Сьогодні деякі не мають повноцінного харчування, тому що сьогодні не мають всі достатку. І таким чином, саме такі умови, на перший, мені здається, не так та екологія, як саме можливості сім'ї по вихованні дитини, не дають повністю можливість дати цій дитині загартуватись. Говоримо і про велике шкільне навантаження, так, і про скорочення уроків фізкультури, так, в школі. І нормативи вже сьогодні не такі, як ті, так, коли, да, ми здавали, коли ми в школі. Тому що практично, якщо я згадую своє дитинство, то у нас клас, він практично був по всіх секціях. Хлопчики ходили, хто на волейбол, хто на баскетбол, хто на футбол ходив, хто на боротьбу, хто що йому подобалось. Але можливості практично всіх було. Ну, це самі вже там якісь ліниві, хто там не хотів, або, як ми називали їх, із цих неблагонадійних сімей, то вони уникали такого. От. А більша маса то людей, вона мала можливість займатися. Напевно, зараз є і така зворотня сторона медалі, коли, щоб отримати певну посаду, людина мусить пройти армію. Не служив в армії, значить, він не може рухатись далі і далі будувати кар'єру. Якщо людина не здорова, а хоче служити в армії, чи можуть її взяти туди, куди вона хоче? Ні, це виключно. Наприклад, ВДВ. Ні, ми таких, це не допустимо, і ми не допускаємо таких випадків, щоб хворі призовники йшли служити. Тобто я з вашого дозволу хочу доповнити. Значить, на сьогоднішній день ні, альтернативи бути не може однозначно. У нас є певний критерій, який визначений в наших керівних документах, затверджений і Верховною Радою, і всіма решта, і Міністерством охорони здоров'я України, які визначають придатність чи непридатність тої чи іншої людини. І ця придатність чи непридатність визначається лікарями, лікарями районних поліклінік, лікарями, які входять, міських комісій, які входять в склад призовної комісії з медичних установ нашої області. І саме вони визначають, придатна ця людина чи не придатна за станом здоров'я. Не ми військові визначаємо, а лікарі, професіонали, які можуть сказати, ця людина може служити, ця людина не може служити. Є певний перелік хвороб, які визначають, знову ж таки, категорію цього призовника чи тої молодої людини, і до якої категорії вона відноситься. Придатний він до служби в Збройних силах чи не придатний. На підставі визначення висновків цієї лікарської комісії, ми відповідно і лікарська комісія визначає придатність чи непридатність людей, і на підставі цього ці люди призиваються або не призиваються в Збройні Сили України. Ви затронули тему служби в десантних військах там, чи військах спеціального призначення. Значить, я хочу сказати, що там на сьогоднішній день, по нашим критеріям, тобто, йдуть абсолютно здорові люди. Тобто ті, які визначені медичною комісією, лікарями, професіоналами, абсолютно, практично абсолютно здорові. Ось цієї категорії, яку Максим визначив, що приблизно 40% тих людей, які є на сьогоднішній день. А при тій кількості людей, які призиваються на строкову військову службу і взагалі в Збройні Сили, у нас є можливість вибрати найкращих, ті, яким дійсно можуть є принести. Отже, є з кого обирати, конечно, так? На сьогоднішній день у нас є можливість вибрати, тому що призивний ресурс у нас набагато більше, ніж те завдання, яке покладено для призову в Збройні Сили України. І ми, в принципі, виконуємо ці завдання. І якщо людина не свідомо не скриває якісь свої хвороби і відверто каже лікарям, що я там перехворів такими-то хворобами, в мене такі-то діагнози. А це можна і приховати? Можна і приховати. Діагностика діагностує наш організм настільки, скільки вона може продіагностувати, наскільки дозволяє апаратура медична. Добре, якщо захворювання приховали, чим це може потім загрожувати, коли людина вже пішла? Ну, знову ж таки, крім цієї молодої людини, вона, крім нього особисто, крім нього особисто, вона йому потім вилізе, як то кажуть, боком. Я скажу так, що якщо так аналізувати останні роки, тому що не одна передача, і ми завжди говоримо, хто там, як, йдуть, не йдуть, то я хочу сказати, що призовий контингент, якщо його так можна сьогодні назвати, він в останні роки став на декілька порядків вище.
Тому що сьогодні оті солдати, які до нас приходять перше, я не пам'ятаю, щоб солдат строкової служби десь був звільнений. Це дійсно, якщо, може, хтось приховав з метою, чого піти, для того, щоб йому десь там в житті потрібно. А так, як правило, це солдати фізичного здоров'я, раз. Друге, це солдати дисципліновані, друге, тому що саме більша дисципліна, це статистика показує, саме серед солдат строкової служби. Третє, це солдати сьогодні їхніх, ми ще не вміємо оцінювати їхній інтелектуальний рівень тих IQ в одиницях, але я хочу сказати, що я можу порівняти своєму досвіду, то що в них рівень інтелектуальний набагато більше. І вони сьогодні набагато швидше усваюють ту програму, яка у нас сьогодні є, і за менш короткий час вони можуть опанувати такими складними предметами і складною технікою. Окрім того, що людина може бути не готова, тому що вона не здорова, вона може бути просто не готова психологічно. Хто і як це може оцінити? Готова людина психологічно захищати країну чи ні? Знову ж таки, здійснюється на професійному медичному рівні психологічний відбір. Люди молоді тестуються, проходять тестування, і дуже багато є тестів розпрацьованих, які так само визначають психологічну спроможність чи придатність цієї людини проходити службу в Збройних силах України. І ми кожну призовну кампанію, яка проводиться і восени, і весною, от зараз вона почнеться, так само готують ці тести, люди тестуються перед тим, як іти до лав Збройних сил. І практично Сергій Петрович правильно сказав, що люди, ті молоді люди, які фізично здорові, які готували себе не до служби в Збройних силах, а в цілому до життя свого, ті, які загартовані, вони психологічно стійкі. І відповідно можуть спокійно переносити. Ви знаєте, я от хочу Володимира Миколаївича доповнити, сказати, от дивіться, ви всі, напевно, бачили, таким шокуючим було останні події в Харкові, що озброєні люди напали на варту. Так, озброєні ножем, озброєні обрізом, перескочили, вбили одного солдата. Але хлопці дали відсіч. Да, але суть в тому, ви розумієте, молоді люди, старший лейтенант, який не очікував і міг зорієнтуватися в складній ситуації, вбити нападника одного, а іншого вони захистили. Це говорить про те, що наші люди, ми їх більше недооцінюємо, чим їх дійсно могли б їх оцінити. От сьогодні це приклад для того, щоб їхній приклад розповсюджили по всім Збройним силам і взагалі і всіх силових структурах, тому що ми бачили, були і теж приклади і негативні, коли там тих на Одеській трасі брали, будемо так говорити, терористів. Терористів-професіоналів. Да, професіоналів брали. Тому, так, да, непрості ситуації, але от в даному випадку це побутова ситуація, не побутова, а така неадекватна ситуація, яка і старший лейтенант, солдати могли розібратися в ситуації, вийти звідти переможцями. Шкода хлопця, якому залишилося два місяці служити, він загинув. Я думаю, що оцінка їхнім діям буде, і вони повинні отримати державні нагороди, тому що вони проявили героїзм. І сьогодні ось таких хлопців треба брати приклад, і такими хлопцями треба гордитись нашими українцями. І не дарма кажуть, що школа, армія – це школа для чоловіків, але екзамен для жінок. Так. І не одна мама, яка подивиться оцей сюжет по центральних каналах, який розповідає про загибель хлопця, про те, що він отримає нагороду, але отримає посмертно, у нас замислиться, чи готова я поставити свою дитину служити в армії. Адже армія – це ризик. Що ми можемо сказати мамам? Адже хто може дати гарантію, що дитина повернеться з армії жива, здорова? Ви розумієте, дозвольте. Армія – це частина нашого суспільства. І ви бачите, що кожен день по два, по три випадки, іноді взагалі обвалом буває, оцих злочинів показують, які робляться в нашому суспільстві. І вибачте, цей напад, тобто цей напад знову ж таки показує, що армія, суспільство невід'ємне. Злочинці напали на збройних людей, але збройні люди дали відсіч.
І вже наступного разу ці злочинці задумуються, чи треба туди лізти. Чи можна туди ризикувати. І на сьогоднішній день ви ж бачите, що робиться в суспільстві, це треба виховання здійснювати суспільство. Скоріше всього, що ці злочинці вони недооцінили, тому що вони так же дивляться телебачення, ага, наша армія така, наша армія не боєспособна, от ми зараз їх там, спецназовці, ми їх там зараз заберемо зброю, без, от. А їм дали серйозну відсіч. І вже слідуючий, хто замислиться над цим, так, вони цього не зможуть. А ви кажете, гарантію, хто може дати гарантію? Як казав Остап Бендер, гарантію може дати тільки страховий полюс. От, ми не можемо сказати про якісь гарантії. Ми, як посадові особи, ми повинні створювати умови певні, вчити людей, виховувати їх. От, і намагатись привити їм самі найкращі якості. Це мужність. В першу чергу, це відповідальність, це те, що називається патріотизм, любити свою батьківщину. Оце вони повинні, на мою думку, усвідомити. От в нас теж інколи показують ролики, от там дідовщина в армії. От власне, хтось свідомо хоче підривати авторитет армії. Оцих роліків в інтернеті, їх доволі багато. Да. Але ви звернули увагу, що це в основному російські ролики. От я теж включав їх, дивився. Про українську армію. Про українську армію я таких роліків, принаймні, бачив декілька, але так там не розбереш форму, але по крою і по тим, по тому, що там є, бо воно в такому тумані, можна зробити висновок. Там декілька роліків є, що були засуджені за саме прояви нестатутних взаємовідносин. І понесли покарання в дисциплінарному батальйоні, це я бачив. Дійсно. Тому що якщо сказати сьогодні, що немає нестатутних проявів в армії, це сказати неправильно. Вони є. От. Але сьогодні їм дається правова оцінка. І ті, хто такими речами займається, несуть кримінальну відповідальність. Але все ж таки знову статистика говорить про те, що сьогодні, наприклад, теж від регіону залежить. Наприклад, в Західному регіоні таких випадків набагато менше, ніж, наприклад, в Східному регіоні. От. Тобто, де більше криміналізація є, там, напевно, більше можуть бути такі ризики. Де більше церков, там, да, де більше віри. Да. Ви знаєте, ви дуже правильно сказали про те, що для того, щоб виховати правильного солдата, треба внушати йому, вчити його ще з самого початку до почуття любові до своєї нації, почуття власної гідності, відчувати те, що тобі потрібно захищати свою батьківщину. А в нас так стається, до речі, можу сказати, от такий випадок, він з одного боку нібито і не має відношення, з іншого має. От ті церкви, які зараз в нас існують в Україні, більшість з них, принаймні, ті, що займають таку значну частину покриття, треба сказати, що вони всі мають своїм центром чужоземні держави. І тому те, що проповідується в тих церквах, воно проповідується з точки зору чи Росії, чи Італії, чи і Америки. І тому ті люди, які ходять туди, в них немає відчуття цього обов'язку перед державою. Вони все-таки рано чи пізно вони приходять до того, що Україна – це може бути окраїна, може бути якась область Росії і так далі. Що в нас немає, не привчається людина до того патріотизму, який би мав бути, щоб людина вважала, що це не тільки честь, а ще це і престиж, коли я йду служити в армії. Скажімо, от я не можу служити в армії, тому що я священик. Але все-таки я знаю, що якщо треба би було щось зробити для того, щоб підкріпити, підбадьорити солдатів, скажімо, у нас існує значний капеланський рух. Але що цікаво, знаєте, нещодавно, на початку року в Києві відбувався такий дуже великий конгрес, де приїхали в Україну представники з російської церкви для того, щоб вчити наших українців, якими треба бути солдатами. Ви знаєте, це абсурд. І до цього, це все показує насправді, до чого можна навчитися. Швидше за все, що люди, які зараз мають вибір, чи йти служити, чи не служити, вони все-таки намагаються відкуплятися. Хоча, звичайно, присутні тут військові, вони мають захищати інтереси, власне, корпоративні такі, казати, що не все так погано, але насправді, я думаю, що вони знають, що, будучи чесними перед собою, що не все так справді добре, тому що солдати не можуть бути кращими, ніж ті юнаки, яких ми бачимо тут зараз.
Це ті самі люди, просто вони поставлені в інші умови. А які вони були всередині погані чи добрі, от вони це і проявляються в армії. Ви сказали, знаєте, що відкупляються від армії, але є ще інша думка, що зараз хоче служити – платить, і не хоче служити – також платить. Я скажу, що на сьогоднішній день, якщо таке щось, якісь прояви трапляються, то на сьогоднішній день це все чітко контролюється. Ви знаєте, дуже багато справ, є кримінальних справ щодо протидії і саме цим корупційним діянням. На сьогоднішній день я вже вернусь до того, що сказав, що в армію в основному йдуть здорові люди. І якщо вони є з кого вибирати на сьогоднішній день, є можливість, є скоро. Ми вже кілька разів кажемо, здорові люди, здорові люди. І я знову повторюю це запитання. Ну, а кого сьогодні, нині, от кого можна вважати абсолютно дійсно здоровим? Які це критерії? Це визначає лікарі. Це не ми визначаємо. Лікар визначив, що людина здорова. Вона придатна до військової служби. От, власне, мабуть, тому є і корупція. Тобто в армію йдуть не здорові, а бідні. Якщо це визначає лікар, ми не знаємо, за якими критеріями це відбувається, тоді все, звичайно, все прозоро. Ну, ви знаєте, вона поєднує в собі і не тільки фізичний стан, але й психологічний. Володимир Миколаївич, він заступник військового комісара, виконуючи обов'язки обласного комісара. Він не може сказати сьогодні, перераховувати, що повинен бути тиск 120 там, на 70, повинен бути там, наприклад, цей пульс там такий-то. Ну, розумієте, в кожного є свої моменти. В нас сьогодні комісія ціла засідає, яка визначає. На мою думку, от на мою, сьогодні такі прояви є. Ну, по-перше, чому такі прояви є? Ну, тому що сьогоднішній світ показує, що він надзвичайно корумпований. Це перше. Друге. Сьогодні, крім військових, там ще багато цивільних, які приймають рішення про відповідне медики. Відповідно, призив. Направляють да. На медичну комісію, звичайно, лікарню. Якщо ти собі впевнений і переконаний в своїй правоті, то не треба гроші платити. От. Іди до відповідних людей, хто має право приймати рішення, іди до комісара, іди до правоохоронних органів, заявляй свої права і претензії і добивайся. А власне, багато таких заяв. От. Ну, я вам хочу сказати, скаржиться. Що ми, військова частина від цього, ми цим не займаємося. Я одне тішусь, то, що мені ніхто не сказав, і принаймні з тими батьками, що в нас якісь такі подібні речі є. Тому я просто сказав свою думку, наприклад, з цього приводу. Тому що завжди нас кажуть, а у нас? Так, а у нас так. Якщо у нас так, то треба вживати заходи. А є закон. Є сьогодні, ми не живемо сьогодні в якомусь там племені в Африці. Ми живемо в цивілізованій державі, де у нас є органи, які повинні забезпечувати нагляд, які повинні приймати відповідні рішення. Якщо людина порушує якісь права, ніхто її не може перешкодити прийти і відстояти свої ці права. Просто про це треба говорити. Бо, як правило, говорять за ширмою, а не говорять вслух. Власне. І, панове, ми говорили про патріотизм. Власне, отець Євген згадав про патріотизм. Як на мій погляд, сьогодні для сучасної молоді просто патріотизм не може бути мотивацією. Окрім патріотизму, має бути ще щось. На ваш погляд, що це? Перш ніж ми переглянемо, що нам говорили пересічні люди, яких ми зустріли. Знаєте, патріотизм взагалі, це дуже складна філософія, про яку ми можемо говорити. На мою думку, в чому от патріотизм в сім'ї? Якщо батько являється прикладом для своєї сім'ї, він веде відповідне забезпечення. Ні, він веде такий образ життя свій, він являється прикладом на роботі, вдома і так далі, діти на нього рівняються. І кожне слово, яке вийшло з його уст, сприймається буквально і до останньої коми чи крапки. Кожне речення. А якщо батько таким не являється прикладом, то ніколи, щоб він не говорив, до дитини не дійде. Точно так же і в державі. Якщо, наприклад, людина говорить одне, а робить зовсім інше, то
то воно не може бути переконливо для когось. Якщо, наприклад, от ми сьогодні стикаємося, от такі хлопці, оце герої, які от прийняли рішення на застосування зброї і так далі. Але якщо глибитись далі і подивитись на все, не всі ж такі. Наприклад, один, маючи заводи і фабрики, маючи великі мільйони, капітали, не служить, але ж по суті в половина людей захищає саме ці хлопці їхні інтереси. Наша філософія повинна сьогодні змінитись, тому що сьогодні патріотизм, він повинен включати в себе це створення належних умов для життя людині, комфортного життя. Тому людина, якщо відчуває, що за неї безпокоїться, створюється життя, то ця людина готова віддати саме дороге – це своє життя. Про це говорили середньостатистичні тернополяни, але перш ніж ми переглянемо, що вони говорили, ви згадали про патріотизм, я згадала той сюжет, який я бачила на одному з київських каналів. Там прозвучала думка, що просто так на цю частину не напали, що цей напад готували і готували спільно з тими, хто в цій частині служив. Як таке було можливо? Де ж їхній патріотизм? Ви знаєте, ну це знову ж таки, це не підтверджені факти, це говорять про те люди, які можуть, ну, принаймні думати. Ну, ви можете зрозуміти, як ті, хто готував, це розберуться правоохоронні органи і скажуть. Ми говоримо про конкретних людей, які застосували зброю, от, які відбили напад. От. А не про тих, могло бути, і ніхто це не говорить, що міг би бути хтось, що там але організовував навів. Але це припущення. А це припущення. Коли будуть факти, ми можемо говорити. От. Я хотів би зауважити, що в нас, от, як сказати, на тому така ідеологія трошки неправильна, бо ми підмічаємо все гірше і думаємо про людину гірше, а може бути на краще. Розумієте, для нашої держави, України, взагалі багато складностей, тому що ми перший раз побудували свою державу. І сьогодні треба не одне покоління, яке пройшло, от, пропустило через себе історію всю, побачило не тільки негатив, а побачило позитивне. Треба, щоб якісь пройшли зрушення. І тоді людина в себе, ну, як губка, буде впитувати от той позитив і той патріотизм. Сьогодні ми повинні на своєму рівні просто пропагувати це і своїми діями вчиняти і вести так, щоб воно саме так було. Давайте подумаємо, що про українську армію думають ті, кого ми випадково зустріли на вулиці. У Львові служив, дідівщини не було. А нині, от в ці дні, хто може захистити Україну? Чи маємо ми дійсно потужну армію, якою вона має бути, щоб дійсно бути ефективною? Армії, я думаю, немає як такої. Просто на слові. Армія. А от самої армії, напевно, що нема. А якою їй бути, щоб вона була ефективною? Професійно. Тобто контрактна? Так. За якою мовою пішли б служити в контрактну армію? Я би не пішов. Чому? Та бо стільки би грошей не платили, як мали би платити. Ризик великий. Навіть не то, що ризик. Просто держава наша не буде стільки платити грошей, скільки за кордоном, наприклад, платять. А в закордонну армію піти? За кордоном теж би не пішов. Для чого мені за кордоном, як є тут Україна? Не служив. Чому? Ну, зі здоров'ям пов'язано. На ваш погляд, хто має захистити Україну сьогодні? Ну, наскільки я знаю, що планується перехід на контрактну армію, так? Я з цим згоден, підтримую цю думку. От, тому що бачимо зараз, що відбувається в світі, екологія і так далі, здоров'я відповідно. Ну, наскільки відомо на призовних комісіях, як відносяться до призовників, от, з яким станом здоров'я відправляють зараз дітей в армію. А звідки ж взяти здорових контрактників? А це, напевно, здорових контрактників. Ну, відповідно, так само відбір має відбуватися на тих самих призовних комітетах. За станом здоров'я людина підходить, значить, можна і взяти. А з кого ж вибирати, як немає здорових? Мається на увазі, я мав на увазі дітей, так? Ось.
А вибирати, звісно, тоді ті люди, які мають відповідну підготовку, які служили в армії, які пройшли спецпідготовку. От. Не тільки ті, що хочуть, бо можуть хотіти всі, знаєте, там фантазія зіграла, побавитися, як колись казали, війнушку, можливо. От, професіонали, професіонали, професійна армія має бути. Для некомпетентних людей, оце, що кажуть, професійна армія, це професійна армія для, ну, такої держави, якась там Чорногорія, Швейцарія, там ще де мільйона на ту. Бо якщо ви хочете знати, що на випадок, не дай Бог, великої війни, армія ця професійна зникає за тиждень. Держава повинна мати міцну, потужну армію і, головне, мобілізаційний резерв. Мають бути юнаки, яким вже не 25, хай 30, 40. Якщо, не дай Бог, таке трапиться, то та людина автомат не на себе натравить, а буде знати, як його взяти, як боронити свою державу, свою родину, свою маму, свою дружину, своїх дітей. Розумієте? І тому армія повинна бути, так, хай буде професійна, але повинен бути резерв в державі. В державі повинен бути резерв з тих хлопців здорових, могутніх. По-перше, держава повинна турбуватися про їх здоров'я, які зможуть, не дай Бог, в скрутну годину взяти зброю в руки і захистити свою державу. Армія повинна бути сильною насамперед, мати, звичайно. Кошти відповідні, щоб була відповідна зброя, відповідні обладнання. А як виходить, в нас самі бачимо. Маємо те, що маємо. Не треба нам зараз стримати тісти стройбати, що будують генералам віли, то все. Зараз це все безмежно, безпреділ, як кажуть. Розумієте? Але людей брати на 2 роки. Ну, я закінчив Львівський політичний інститут, 2 роки відслужив лейтенантом. Я ні одного години не працював інженером. Мене зразу з 5-го курсу забрали командиром взвода. Так, я був лейтенант, закінчив старшим лейтенантом. І далі пішов. А що таке дідівщина, знаєте? Стикалася з нею? Ну, у мене такого в ті часи не було, бо це був ще радянський час. Може, десь була дідівщина. От, а це, розумієте, це обличчя держави, дідівщина. Якщо був би закон, порядок, якщо якийсь там той, що на 2 роки. Ну, я вам розкажу. Я кінчив інститут, мені було 23 роки. У мене солдати були, у мене було 50 чоловік, я був командир взвода. Їм було по 18 років. Яка в нас різниця була? 5 років. Але були там діди-сержанти, бо було в Бердичеві школа сержантів. І вони там закінчували ту школу, і вони були на півроку чи на рік старше. І вони собі вже рахували. Ну, я то різко присікав, я не хочу казати, що це мені до... А як саме присікали? Як боролися з цим? Як, ну, я зараз вам не можу цього сказати. Я можу сказати це, що за це в той час сурово карали. Сурово карали, знімали лички, направляли штрафбати. Були штрафбати в нас такі. Штрафні роти, так, да, були в Львівській області, штрафні роти. І я дивився, як вони ходили і співали пісні, і як вони там. Це як тюрма була, як лагер, розумієте? Але це була боротьба з дідовщиною. Зараз цього нічого нема. Армія має бути такою, щоб своїх пенсіонерів, армійських, які пройшли і війну, і бачили негаразди, і підтримку хотіли себе від держави, щоб не кидали армійців, так як буває часом. А хто ж захистить нині Україну? Ну, якщо прийдеться, то нас військкомат завжди чекає. Ми там. Готові, так? По-любому. А чи пішли б в контрактну армію? А ми і були на контракті. І як вам?
А це нічого не міняло. Зарплата зарплатою. Контрактна армія, вона і була. Є така думка, що контрактна армія має добре оплачуватися. Звичайно, вона мусить оплачуватися. Це ризик. Якщо захищати, то це має бути професійно. А яка ситуація нині? Чи відповідає цей ризик оплаті? Ви знаєте, я вже 6 років як не служу, хоча мені вже 40 років. Я спілкуюся з людьми, які до сих пір служать. Ну, поки що задовільняє, і всі знаєте, чого чекають. Чекають пенсії. Дайте мені дослужити до пенсії, і далі я піду. Не сильно люди хочуть триматися вже далі. Не дуже вірять. Я вважаю, що армія потрібна. Як на мене. Навіщо мужчині армійська школа? Загартувати свій характер, напевно. Стати більш мужнім, сміливим. Тому що коли людина пройде весь той шлях, вона більше цінить життя і більше цінить людей, з якими вона живе. Чи не боїтеся відпускати свого захисника в армію? Звичайно, страшно. Навіть коли людина далеко, просто в іншому місті все одно страшно. Але ми нічого не в змозі вдіяти, якщо потрібно, то вони будуть захищати нашу батьківщину, тому завжди потрібно чимось жертвувати. А чи є небезпеки, пов'язані з службою в армії? Є, дуже багато. Зараз, в теперішній час, дуже багато небезпек. Які саме? В першу чергу, смерть. Можна загинути на полі бою, якщо буде війна, або зараз дуже багато важить оця дідущина, що в армії. Коли попадають слабші, то вони можуть загинути від старших. А звідки ви знаєте про дідущину? От ми сьогодні чоловіків розпитували, які служили в армії, вони кажуть, вони з нею ніколи не стикалися. Я знаю про дідущину через те, що мій батько служив в армії, і він багато розказував про свою службу. Що ви знаєте про дідущину? І я не знаю, тому що я з татом про такі речі не говорила, але і якщо уявити, чи я могла відпустити, я думаю, це для кожного важко, але зараз я не можу говорити про такі речі, тому що я ще до кінця цього не розумію. Отже, панове, де тут дійсно є власний досвід, де є стереотип і що є байкою? І чому саме так склалося? Ну, я скажу, що я уважно послухав коментарі. Ну, я скажу так, що багато тих людей от про щось почули. От, дідовщину вони чули. От навіть дівчинка, не знаю, скільки їй років, ну, принаймні, напевно, років 14-15, десь в такому віці. От, враховуючи, батько їй розказав про дідовщину. От, і вона собі зробила висновок, уже певний. Ну, знаєте, наприклад, я не буду ставити під сумнів, що це було дійсно так, але закрадається такий сумнів в мене. От, то, що розказував той чоловік, який лейтенантом служив, він так більш, як людина вже з досвідом, дуже правильно сказав про армію, що контрактна... Але в нього досвід ще радянських часів, чи змінилося з того часу армія? Ні, це не обов'язково радянський досвід. Він сказав про те, що про армію контрактну, він сказав, що контрактна армія, вона розрахована на бліцкриг, якщо вона невелика. От. Тому, власне, і чому ми говоримо, що для такої України, якщо ми будемо мати маленьку армію, то в нас повинен бути колективний захист. То ми повинні його шукати. Де? Але, це вже Сергію, інше питання. А навіщо нам тоді оця професійна армія, якщо на час скрути вона не зможе захистити? Навіщо вона? Тоді мобілізація. Ні, діло в тому, що ми говоримо, да, а якщо ми не ходимо ніякі, не маємо колективного захисту, то там нам треба шукати альтернативу. Альтернативу – це саме мати військово-навчені резерви. Це повинно бути визначено якоюсь програмою, от, якимось законом.
де повинні люди бути готові до того, щоб поповнити ті ряди, якщо така необхідність буде. Це він правильно сказав. А друге питання, він сказав, що казармене хуліганство, воно було не сьогодні воно прийшло, воно було з багатьох часів, тому що це перше, як ми говорили, це інтелектуальний рівень країни, друге – це законодавство, це в сім'ях, і от воно донеслося. Але якщо порівнювати із тим, що було при Радянському Союзі, і що зараз, це різні речі. Зовсім інша армія. Тому що та армія було 100 народності і національності, були свої традиції, свої були віри. От я пам'ятаю такі випадки, що туркмени, наприклад, азербайджанці, от, кавказські народності, вони не мили посуду на кухні. Вони готові були дрова рубати, вони готові були каміння носити, але вони казали, що це жіночий труд, і вони не повинні цього робити. І доходило до абсурду. Їх на гауптвахту садили, їх заставляли. От. Але все рівно при будь-яких моментах ви не відмовлялись. А ось... чи є розділення обов'язків в сучасній армії? А сьогодні чи взагалі, такого чи буде немає. Це їм сьогодні солдата запитається, чи такого навіть нема. В нас в традиціях українських такого немає. Щоб, наприклад, він ділив якусь там... В нас в основному люди добросовісні, вони робочі. Тому якщо вони в рамках законодавства, от, якщо на них діє якийсь закон і контроль, вони спроможні виконати будь-яке завдання. І тому це одна із тих таких підстав, що той рівень дідовщини, як її називають, він впав сьогодні. Можуть бути якісь прояви там одиночні, тому що, на мою думку, дідовщина – це системність чогось, процесів. Це коли поза законом в казармі якимось там братством зроблені закони там, менше повинні там відбираються гроші, вони повинні виконувати якісь роботи, підшивати комірці, там, чистити взуття там, і так далі, ту подібне. В таких випадках це можна його назвати. А якщо там солдат між солдатом поконфліктував і побились, на мою думку, це просто казармене хуліганство. Такі прояви можуть бути, тому що, ну, розумієте, ми в такому світі живемо. Любий випадок може бути на вулиці. Це живі люди, вони не машині. Так, бути всюди. А чого реально сьогодні може навчити армія? Давайте людям правду розкажемо. Вони ж досить часто живуть стереотипами. Ну, я скажу так, що людина виривається з мітмаминого крила на самостійний такий ділянку, де треба самому встати, самому треба привести свою одяг свій в порядок, за собою треба прибрати, крім того, треба вчитись, законспектувати, нести службу, є якісь обмеження, ти хочеш відпочити, а тобі цього не можна робити. Ти хочеш піти в місто, а цього не можна робити. Ти хочеш зараз морозиво, а тобі морозиво не дають. І так далі. Тобто людина в першу чергу себе загортовує. Вона в першу чергу починає боротися з якимись труднощами. Друге, людина, не хтось їй заробляє авторитет, а вона сама. Тому що тут середовище одинакове. Прийшли. Хтось в цьому середовищі піднімається, а хтось опускається. І тут мама не заробить, і тато не заробить авторитету за цю дитину. От саме, власне, тут проявляються людські якісь якості такі, які десь людина задумується. Друге, людина оволодіває новим, незрозумілим для нього до цього часу. Це військовою якоюсь наукою, військовою технікою. Вона навіть в деяких випадках осваює якісь спеціальності, які, наприклад, можуть пригодитись їм під час цивільної служби. А на мою думку, оцей от такий от період, ну, для кого 9 місяців, для кого рік, от, він є самим таким от першим екзаменом і дає людині переосмислити себе як особистість, на що вона спроможна, тому що багато людей, попавши в армію, приймають рішення і подальше по своїй професійній діяльності, чим вони повинні займатися, і таке інше. Пану, на жаль, залишається в нас обмаль часу.
ми багато про що не поговорили. Є і категорія людей, яким, напевно, служити в армії важко, тому що це люди з девіантною поведінкою. Є жінки, які хотіли би служити в армії, але їх поки що надто мало. На останок нашої передачі давайте скажемо про те, чи колись настануть часи, коли служити в армії можна буде за бажанням. І на погляд військових людей, на погляд професіоналів, які в нас сьогодні зібрали в студії, якою має бути армія, щоб вона була ефективною? Адже навіть священники інколи беруть зброю в руки і захищають країну. Досить ефективно. Найкращі воїни – це християни, тому що вони роблять це через власні переконання, а не за гроші. Ми бачили, що людям то замало грошей, то навіть забагато не підходить. Їм треба зробити так, щоб все-таки пояснити, що жертвувати собою – це означає захистити свою дружину, своїх дітей і свою матір. Якщо ти їм зараз це не покажеш, тоді нічого не покажеш. Я ще скажу на закінчення одну фразу. Під час того, як я навчався в семінарі, потім вже й викладав, я переконався в тому, що найкращі священники – це ті, які закінчили відслужили в армії. Тому що вони ставали зразу дорослими людьми. Вони приходили без того дитинства, з яким приходили люди тільки після школи. Тому можна сказати, що армія, хоча і є багато недоліків, багато таких системних недоліків, з якими ми боремося, і треба боротися в кожен свою міру. Але все-таки сподіваємося на те, що до того часу, поки буде існувати незалежна держава наша Україна, до того часу буде і в неї армія, яка буде справлятися своїми обов'язками. Пане Максиме, на ваш погляд, якщо б в українській армії, ну так, наприклад, як в ізраїльській, служили і чоловіки, і жінки, це був би позитив, чи, можливо, жінка за своїми фізіологічними якимись особливостями не може бути все ж таки на рівних з мужчиною? Навіть в нашому сучасному світі, де є гендерна рівність. Ну, звичайно, це було позитивно, але вимоги мають бути відповідні вимоги до жінок і відповідні вимоги до чоловіків, як за станом здоров'я, так і по фізичній підготовці. І, на мою думку, це би було позитивно. Наразі вже на контрактну службу призиваються жінки, і вони також несуть службу в Збройних силах України. Отже, може захистити і жінка? Так, звичайно. Ви знаєте, у нас на сьогоднішній день, якщо ви взяли вже ізраїльську армію для порівняння, то у нас є суттєва різниця між ізраїльською армією і нашою. Ізраїльська армія постійно знаходиться, вірніше, ізраїльська держава, держава Ізраїль постійно знаходиться в стані війни. Вона постійно з кимось воює, і це вимушено таким чином, що призивають і чоловіків, і жінок, тобто всіх абсолютно, держава готує собі зразу автоматичний резерв. Тобто тих людей, які, відслуживши в армії, вони можуть потім займатися і займаються відповідно своїми справами цивільними, вони готові захистити в будь-який час свою державу. На сьогоднішній день хочу сказати, що прийнята чергова програма розвитку Збройних сил, яка, ми надіємося, все ж таки якісно буде повернута щодо якості підготовки Збройних сил. Тобто піде чергове скорочення, ви все це чудово бачите і знаєте, в засобах масової інформації це все вже пройшло, і в інтернеті є, і вплоть до того, що кількість Збройних сил вже в інтернеті нам визначили. Наскільки воно якісна ця програма пройде, і наскільки якісна буде в подальшому підготовка Збройних сил, це покаже час, але скажу, що на сьогоднішній час є з кого вибрати, є професіонали, дійсно, які спроможні і керувати, і навчити, і в тому числі і спроможні інших навчити для захисту нашої держави. Світлана, ми сьогодні кілька разів поверталися до цього питання, але так нічого і не розказали про готовність. От коли людина дійсно готова захищати? Чи це чоловік, чи жінка, чи, можливо, навіть і дитина, бо діти також захищали країну не раз? Все йде з сім'ї. І, наприклад, теж, на мою думку, патріотичне виховання – це виховання в якихось національних традиціях, щоб людина відчувала, до якої нації вона належить. І тоді в неї буде патріотизм в тому плані, якщо згадати Другу світову війну, коли люди з голими руками йшли проти великої там якоїсь там проти танків, наприклад, вони в бою здобували зброю і захищали. І вони знали, що за ними батьківщина, яку їм треба оберігати. Оце є прояв патріотизму. На сьогоднішній день, можливо, наше сімейне виховання трошки якби пасе задніх, тому що таких немає, що от дитина каже гордо, що я українець, от моя батьківщина. І тому треба виховання сім'ї, школи починати в тому
ключі, що дитина повинна знати, до якої нації вона належить, національні пріоритети, і що захист батьківщини, в першу чергу, це її обов'язок. А не то, що вже хочу, не хочу, получиться, не получиться. Це мій обов'язок, який, навіть якщо я не хочу, я мушу. І армія навчить. Ну так, це є школа самостійності, тому що хлопчик маленький з-під маминого крила опіки його забирають. І тут за якихось там, скажімо, на досить довгий час він стає чоловіком, який приймає рішення, який може сам себе вже якось обслуговувати, навчитись навіть варити їсти. Це не є чоловіча справа, тобто жіноча справа, як її постійно в нас розгалужують. Чоловік повинен бути універсальним, як це сказати, солдатом і на війні, і в побуті. Він має вміти все і знати все для того, щоб він був захисником і завойовником. Тому що чоловіча ж психологія базується на тому, що чоловік повинен якби вбити дракона і завоювати серце принцеси. Йому потрібна пригода. І цю пригоду, і плюс мужність, самостійність дасть армія. Пане Сергію, окрім того всього, про що ми поговорили, є ще й функції держави. Що має зробити держава заради того, щоб Україна мала сильну, ефективну армію і при цьому не воювала? Ну, держава повинна забезпечити, в першу чергу, те, що ми говоримо. От, віру в себе. От, якщо люди, пересічні громадяни, будуть довіряти своїй державі, от, будуть в неї вірити, це буде один із проявів патріотизму. Тому що їхні накази держави будуть виконуватись бездоганно і будуть виконуватись із переконанням в серці. Друге, держава повинна створити всі умови для людей. От, для тих людей, які готові пожертвувати собою заради для того, щоб ця держава існувала. Щоб вона не була нічимось придатком, от, а вона була саме тою державою, яка є. Ми конкретно говоримо про Україну. От. І третє, обов'язок держави – контроль за виконанням всіх організмів. Тому що захист держави – це не обов'язок тільки Збройних сил України. Це кожного громадянина, кожної організації. Обов'язок за виконанням покладених на них функцій. Сподіваюся, що з часом так воно і буде. Ми мирні люди, і ми за мир у всьому світі. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. Зустрінемося.